Новомодные украинские копы медленно, но уверенно превращаются в милиционеров. Они распускают руки и откровенно хамят. Давайте посмотрим, что снял на телефон водитель в Кировоградской области. Надо отметить, что снимать ему запрещали и даже пытались дать по рукам. В полиции свой почерк уже узнали. Вот только получат ли по рукам эти орлы, кто знает. Подробнее Елена Брынза. Будешь дивиться на себя в интернете. Дорожнем контроле. Себе. Побачишь. Это видео выложил в интернете один из пользователей соцсетей. Полицейские остановили легковушку с прицепом. Дескать, в последнее время участились случаи кражи металла. Поэтому все подозрительные машины проверяют. Водитель снимает действия полицейского на телефон. Тот пытается вырвать гаджет. Я маю право. Я вас по вереченні. Ви при виконанні зараз. Я маю право вас знімати. У вас такого права немає. Представте, хто він такий? Документи. Уже вам достався вас. Номер значка, быстро. В обласній поліції нам підтвердили. На відео капітан поліції Геннадій Матковський. Рядом напарник Олександр Залєвський. В правоохранительних органах оба не перший день. Матковський 10 років, Залєвський 16. Оба успішно пройшли переатестацію і поступили на службу в роту реагування патрульної поліції області. По факту хамства начато служебне розслідування. Дані працівники відсторонені від виконання службових обов'язків. За результатами перевірки даним поліцейським може загрожувати дисциплінарне стягнення. Об увольненні річ не йде, говорять в поліції. Нет оснований. Максимум, що грозить патрульним – штраф. Єлена Бринза, Владимир Кувакін. Подробності телеканал «Інтер», Кропивницький.